Сьогодні 29 грудня 2020 року. Рівно рік тому я повернувся з полону разом зі мною Валерій Соколов, Максим Тарентер, інші хлопці. І ми на свободі вже майже рік. Вийшли вранці з колонії і це було в 4 ранку ми проснулись, нас одягли в одяг Червоного Хреста. Ми пройшли по колоніям Макіївській. Довго чекали автозаків і поїхали на КПП Майорське. Довго нам не пускали з автозаків, так хотілося, хтось попився чаю, кофе напився на дорогу, а хтось був такий умний, як я. Ми з Коріньковим Сашою просиділи колінко об коліно 7 годин і не бігали в бутилку додолять. А інші вибігали. Ну, я виховував Червоний Хрест, який нас не виводив, давав їм зауваження. Червоний Хрест так і залишився Червоним Хрестом. Але не до того, хлопці наші ще душі там сидять. Вони такими сумними виразами обличчя провожали нас, захлопувались залізні ворота за нами, у наш 9-й отряд. І зараз вони ще там. І майже будуть сидіти ще майже рік, тому що ніякого обміну поки не планується. Я ще планую зараз сьогодні зайти в СБУ. Місяць по обміну. Але тут я згадую цю площадку, тут займався спортом. Бачите, там я робив шпагат, тут розтягувався, тут я підтягувався. А тут бігав Максим Тарентер, єдина людина, яка підтримала мене в моїх забігах. Понимаєте, я бігав в 9-му отряді, я бігав в СІЗО, в Донецьку на 4-му поверсі. Я скрізь двигався, я бігав, і зараз бігаю там на березі Дніпра, в 104 кілометрах звідси. Я спеціально приїхав сюди, щоб згадати Мазурова Сергія, Шаповалова Юрія Валерійовича, який сьогодні кинули в ШИЗО. Я думаю, що майже за те, що він читав книжку під одіялом. А за що його на 2 тижні закрили в ШИЗО. Мама Анна Георгіївна Шаповалова дуже турбувалася за його здоров'я. Передали благодаря Ольги Павлівні Покровській, вона не хоче назвати її справжнє ім'я. Передали йому через зв'язки ліки, передали йому чай. І ніхто не забуває з ваших хлопців. Я регулярно спілкуюсь з мамами. Шеліста Саші, який присидів зі мною вже третій рік, четвертий скоро піде, як він сидить. Ну, 3 дня народження перше зі мною справляв. І вже четвертий святкував. І нема ніякого шансу на те, що ці люди повернуться. Але за той рік я тут в Феофанії Зеленський лікувався від коронавірусу, понімаєте? Оця маска. Маски-шоу почалося, понімаєте, і він лікувався в ВІП-палаті. Це людина, яка була слугою народу. Ось сьогодні прочитав там пост Єрмака, про Єрмака, який сказав, що Зеленський буде, зустрічають Новий рік в резиденції президентській на Закарпатті. А як же слуга народу, який клявся, що він буде з народом і що буде жити в своїй квартирі, нікого нема. То такий у нас президент недолугий, посміховуючись, маріонетка Кремля. А я хочу прочитати вам тут вірша, якого я, ну, знаєте, з Ісусом я подорожував, у літаку вчив вірш, і у політі синьому як льон, і інші вірші, їх дуже багато. Може, колись я поїду на фронт і буду читати там ці вірші, а може і в Києві десь на вечері присвяченого Ісусу, то я читаю той вірш для всієї України. Яка нестерпна рідна чужина, цей погар раю, храм зазнали скверни, ти повернувся, але край не верне, йому за трумну пітьма кам'яна. І хочуть погодитись і піти, тамуючи сліпу сльозу образи, радіти, лицеміри, богомази, що рідний край, то царство німати, та сам я єсм, є грудний мій біль, є сльоза, що наскрізь пропікає, камінний мур, де квітка проростає, в трискільки бар, трискільки божевіль, порушилась душа твоя отут, твої груди не стало половини, бо ще зничар рідної батьківщини, і хоре серце, чорний смокче спрут. Тож підписуйтесь на мій відеоблог, з вами був я, Галазюк Олег Дмитрович, та великий Василь Стус. Дякую вам за увагу. Ще я сьогодні буду в центральному госпіталі, тож дякую вам за увагу. Феофанія. Рік по тому. Бачите, я знімав тоді на Samsung, який подарив мені Андрій Дігтяренко, Радіо Свобода. Тепер я купив власну камеру Sony. І знімаю вам цю красу, яку я зараз тільки що не побачив, повернувся через рік сюди. У цьому корпусі стоматологія. Там лікували мені зуби, так і не лікували, де я досі ще без зубів. То можна сказати, яку оцінку я поставив незадовільно Міністерство ветеранів, там у центрі ветеранів війни на каналі Україна 24. Але ви ж бачите, нічого не помінялось. Украли 5,5 мільйонів грошей наших. Да? А президент Зеленський тут лікується. Вкрали
Міністерства ветеранів та інтегрованих територій, наші гроші. Перший корпус, а там перехід стоматологію. Хотів би зайти до стоматолога, сказати йому, як коли ж мені Мирон Миронович зробить зуби, які вони там клялися зробити. Проводили прес-конференції. Зараз підемо до морга і там прочитаю вам наступний вірш, котрий я, там буде вставка знята зі мною рік тому про людську долю, про смерть та буття. І ми продовжуємо з тусом там, біля моргу. Річка Пантелеймона, цілителя, бачите? А там, де я займався спортом, приймаєте, 2 тижні я тут займався. Бігав на 3-й поверх, забігав з піснями, під музику, кошмари всіх. Тут медсестру та інше. Ось такий я був, Олег Дмитрович Галазюк, понімаєте? Я і тут не давав нікому спокою, бо я біла ворона. Я їй був і залишусь назавжди. Бачите, хлопчик побіжав, так колись я тут бігав. Бачите? Ось він побіжав, кудись поспішає, мабуть, на процедури. Отут я наяривав кілометри у корпусі від Якубовської Ольги Павлівни. До входу центрального. В корпус, в якому я лікувався на 3-му поверсі. А тут стояла, курила сигарки Полікарпова мама Кирила, китайця, який привів на китайський гімн ДНР і Росії, і там заставляли його співати в ізоляції. Полікарпов Кирил, той був зі мною в тому обміні, і мама його тут зустрічала. Але я не спускався в цей холод, тому що тут був Савін, Вася. Я поклявся, що наб'ю йому морду, блядь, понімаєте? Якщо він буде далі продовжувати свою епопею з партією Зеленського, ячейкою, яку там він, типу, создав десь там у 9-му отряді. Це потвора, блядь, жирна, товста. Але не отримала 100 тисяч, але хотіла кров з носу зробити. Але ви знаєте, що недавно, блядь, там Машу показали, як він там розгами її лупцює голову. Свою Машу, яку її коліш Ігор рисував квіти. Там у нас в 9-му отряді, і все кричав, щоб його не штовхнули, блядь, ту нару, на якій він сидів, цей куліш Ігор. І цій Маші він дарував, блядь, ці квіти, троянди, понімаєте? А сам її лупцував розгами. А ця потвора, блядь, вона є потвора, блядь, бо вона 100 тисяч ще тоді, в 2014 році, вкрала на фінансування батальйона, так званого Макеївського, який він там создавав. Ну, а я хочу сказати, що таких людей, як... Багато було китайців, блядь, і всіх там інших, які оказалися на самом ділі на миротворці в нашому обміні. А зараз там залишились такі добрі хлопці. Такі, значить, Стіменков відказався, ну, проти обміна, ще там 3 дури. Одного діда я таки вбасив, умовив поїхати з нами. То такі діла цей росіянський громадянин. Але 5 людей повинні були на камери російського телебачення, і тому там так було багато преси відмовитися від обміну. Річниця. Ми рік тому ще були в автозаках, сиділи, нам дуже хотілося піти відліти, а ми нас не випускали, бо там було багато російських журналістів, в тому числі ще Савін Вася не свою коронну річ заготовлену їм не вимовив. Дякую вам за увагу. Але там я обіцяв повернутися на танку. Навіть ці слова так і не війшли не до російських телеканалів. Тобто я вернусь у свій рідний дім. Рідний Торес на танкові, зайду в свій дім, не на самому танку, на броні танка. І знесу пам'ятник Леніну, Абділа, Андрій, вся ця, блядь, Мурмалки, вся інша свора буде покарана. Ірина Полторацька та інша, то стережіться. Я повернуся в свій рідний дім. І це мій корпус, от там, де світло в окні горить. Там ми були здорові повернення. Це була 6-та. Там я прочитав вірш Астуса, і якийсь львів'янин, який лежав під кам'янцем, дав нам майже 2000 гривень. 2000 гривень, я поділився з Ромагісів, дав 1000. Йому і собі залишив за того, що прочитав вірш Астуса у полі синьому, як нам. То такі діла. Хочу, щоб ви знали, що Василь Стус – це велика людина, його вірші. Оце корпус центральний, де я був. А там, бачите, я давав інтерв'ю, яке обійшло весь світ, майже 40 тисяч переглядів. Центрального корпусу. І хотів, до речі, прочитати той вірш Стуса, який я колись вчив у літаку. У полі синьому, як льон, зустрів іскля. Лукала в тому полі 100 тіни. В полі синьому, як льон, 100 тіни. В тому полі синьому, як льон, судилося тобі самому бути
або спіткати долі, як покут у тому полі синім, як льон. Спотіни довжаться, ростуть, вже як ліс сосновий малеч, зустріч рушають, вдатися в довтечі, стежину власну, ніби тріс згорнуть. Ні, стоїти, стояти, саме тут, у тому полі, що як льон, і власної неволі спізнати тут, на рідній чужині. У тому полі синім, як льон, супроти тебе, сто супроти тебе, і кожен супротивник завбон не маючи, вергатиме прокльон, неначе камінь. Кожен той прокльон, твоєю самотою обгоріли, втечає від духу і не впізнає тіло. У тому полі снім, як льон. Оце я вірш хотів прочитати на зустрічі з Зеленським, з нашими родичами, які будуть зустрічати нас, згадуючи Небесну Сотню. Так і ще, до речі, і не прочитав. Але завдяки тому, що я мав бажання його вивчити, така книжка залишилася, вона була в кармані у літаку при поверненні з полону. То, що мене шманали вранці сьогодні, 29 грудня 2019 року, але так і не забрали того Василя Стуса. Та книжка поїхала зі мною по Україні і зараз зі мною там, на березі Дніпра, 104 кілометрах від Києва, в моєму схороні, де я буду зустрічати ворога, який вже в Києві. Ось читаю вам вірша «Біля моргу», патологоанатомічне відділення. Колись там перший на моєму каналі відкриває відео біля цього міста, яке ще записав рік тому. Майно більше, ніж рік тому, в січні, початку січня. От вірш Стуса, який я вам читаю. Тут біля моргу, де людські тіла потрошать, а потім тут видають, як бачите, біля та машина стоїть. Так я вам читаю того вірша. Вмирає пізно чоловіка, родиться дочасно, тому і в світі звити звик, як раб і рабовласник. Він ката жертва, жертва кар, крокує, богує, іде вперед, не був назад, як душу Бог руйнує. Освіти, світи, світи, ми її бо як не звикну, чому твій світ, твій син, то завжди злий, а дурби та колік, яке не мудре, доживу, віка та колічі, допоки жили не зірву, чи не зламаю ще. З вами був Олег Дмитрович Галасюк. Завершую свій репортаж з Феофанії. І зараз піду на вихід до пішки в Магеллан. Там погріюсь, бо бачите, я намок, я звичайна людина. Я поки ще тепла, я ще потію. Дякую вам за увагу. Центральний військовий госпіталь. Саме сюди мене привезли разом з Богданом Батюшенко, Гондарем Сергієм та Куріньковим Сашою та іншими воєнними військовими, звільненими рік тому. Ровно рік тому, в цей день, я був повернений з полону з ДНРі, цієї путінської дири, які він організував на території України. І сюди ми, нас тут зустрічали родичі з ленточками, з шариками. Ми приїхали на автобусі і приїхали в цю арку. Я тут провів першу свою ніч на свободі, коли звільнився з полону, де провів 2,5 роки. Вже другий раз. Тому передаю всім нашим хлопцям 9-му отряді, які ще там залишилися, величезний привіт та побажання, як можна скоріше отримати тут пожадану свободу. Ну, я був в Феофанії, там знімалося, наче на наступний день. Там приїхала військова машина сюди. Міністр оборони прислав машину і мене перевезли в Феофанію. По сумці прийшли саме в Феофанію і обнаружили, що Галазюк кудись пропав. А потім стали ходити до мене журналісти, де я висказав свою точку зору на українські події, на те, що зі мною трапилось, на недолугу президента Зеленського та інших потвор, які зараз знаходяться при владі, які поплюжать Україну і її славу, вирізують духу Путіну і перемовляються з ними. Але така Україна, понятно. Україна ще, вона занедбана, вона ще в лайні вся, особливо Печерські пагорби, де наше керівництво ще досі продовжує жувати соплі і не звільняє мій рідний дім. Дякую вам за увагу. З вами був Олег Дмитрович Галазюк. Підписуйтесь на мій відеоблог. Шукаю Генеральну прокуратуру на Лізницького 13. Але от проходив і бачите, ресторан з написом «Зайн». І згадав, що любиме поняття Гайдегера було «Дазайн». Час. Так. От моє екзистенційне отрив продовжується вже рік. І як моя душа не може знайти спокою, бо той екстензійний злам пройшов повз мене наполовину. І поки Росія не буде стерта в попіл, моя душа не заспокоїться. Поки я не вернусь в свій дім, не побачу свій рідний,
свою рідні могили моїх батьків, я теж не заспокоюся, поки Путіна не побачу на полі. Ви бачите, це Дазайн. По-німецьки це значить час. Буття. Дазайн. То любиме поняття Мартина Хайдегера. Хайдегера. Стою біля, бачите, дитячого магазину Лапін Хаус. Чому я тут зупинився? Тому що у мене був такий мій колега, студент Лапін Олег. Справжній донський козак, який клявся, що мене поб'є. А я йому говорив, що Росія розвалиться на шматочки. Так і трапилось. Спочатку розвалився Радянський Союз. Ну, ми ж не вчилися ще до того, як коли існував Радянський Союз. Я вірю в те, що Путін буде вбити, буде на палі, а Росія розвалиться. І стоїть на попіл. Я роздую її, блядь, по тому світі, що таке недолуге імперське явище, як російська держава, ще десь мати землі. Лапін Олег, ще все попереду. А тут я біля того рапису Лапін Хаус. Говорю, Путіна напалю, парашу на смітник. Путіну смерть, параші ганьба. Хай Україна живе на віка. Так що Росія буде стерта з лиця землі, як імперське новоутворення. Це я говорю у годовщину мого звільнення з полону 29 грудня 2020 року. Я прикладу всі свої зусилля, щоб таке державне утворення, як Росія, щезла цієї землі. Вечір в сіті, бачите, яка башта. На горі там стоїть наш український прапор. Придеться побачити. То я думаю, не стільки ж кремлівському дракону придеться жувати цих автомобілів. Це ж не Донбас, маленька територія. Недавно там дочка Маріна Черкаса, вона сказала, їй ще фамілія, що територія Донбасу окупована, це з Швейцарії, кордону 407 кілометрів. Але Україна – це друга за величиною держава в Європі. Бо як же йому, кремлівському дракону, жувати усі ці будівлі? А там наш український прапор, розумієте, тут наші автомобілі. То довго прийдеться жувати, то він поперхнеться. Нема в нього ресурсів, нема людей, щоб покрити таку площадь своїм лайном. Такі не розумієте. Я думаю, що в Донбасі теж багато вони не продвинуться, якби наше лайно, як і донбаське, не підтримало ці мінти, СБУшники, інші там непотріби, такі як наші можновладці, які там були в Донбасі, такі як Біділо, такі як Полторацька, такі як Ганна Фрідріхана Мурмалика та інша гидота, то ніколи б вони не пройшли так далеко і не захопили наш Донбас. Бо населення там дуже гадливе. Ну, а я повернусь туди обов'язково, я вам це обіцяю. Стою біля, бачите, монумента, хто за мене стоїть. Та це виклик української свідомості. Це була побудована, бачите, статуя на догоду Брежнєва, так називаємо Родини Матері, яка повинна була переплюнути лавку дзвіницю цією висотою. Чому? Щоб вона не могла бути затоплена, як міста козацької слави, що покоїться на дні Каховського, Аканівського водосховища. А ось дзвіницю це не можна було знести, бо ну, будували цю Родину Матері. Бачите? Стекла, блядь, стоїть за моєю спиною. Тобто йшло тотальне знищення української свідомості і нівелювання. Зараз подивимося нагору, до тієї пекли. Ось мандруючи в пошуках шпиталі військового, де я знімав, то я знайшов цю Родину Мать, яка повинна була переплюнути Волгоградську витвір. Да? Вона майже 98 метрів. І завдання було переплюнути Лавську дзвіницю. Бачите, я такий туман, що я не можу вам показати, чи там поміняли радянський герб, чи він ще залишився. Понимаєте, не видно, але шкрилася влада, що там буде тризуб. Таким туманом покрита і наша українська дійсність. Там, виходить, я буду вам показати. Є, бачите, фігури солдат. І там є танки. Один з них пофарбований в кольори нашого прапора. Бачите? І ці танки прийшли вбивати мене в Донбас. Не ці є танки. Радянські танки, бачите? Радянські моделі. Із Росії Путін віз хлам скрізь, звозив, щоб загарбати мій Донбас. Мої дім. Вже 7 років точиться війна. Я повернувся з полону рівно рік тому. І ви ж бачите, що досі мої друзі ще сидять там, ніхто не збирається нас звільняти. Весь світ утирається в соплях, вилізуючи дупу Путіна.
Ніхто не може йому нічого зробити, тільки, виходить, моя воля може привести до того, що нарешті я поверну свій дім, я повернуся там на танкові. А от тут, бачите, я зараз вам приближу, бачите, там є від новини. Назвали це музей становлення, бачите? Спеціально вам сказав. Становлення української нації, розумієте, музей. Становлення. Виходить, це становлення. Я думаю, що пора покінчити з парадобісієм, відмінити 9 травня як свят, щоб більше ніколи георгіївськими стрічками мене ніхто захоплював, не був прикладами автоматів в обличчя, на якими були загорнуті георгіївські стрічки. День перемоги повинен бути скасований. Україна повинна відраховувати свою історію з 1918 року, а всі роки радянської влади вважати за окупацію, відмінити всі льготи тим, хто воював на боці Радянського Союзу. День перемоги повинен бути скасований. Більше ніхто не буде святувати 9 травня. Цю георгіївську срань, щоб я більше не бачив. Такі діла. Дякую вам за увагу. З вами був Олег Дмитрович Галазюк. Тож підписуйтесь на мій відеоблог, буде дуже цікаво. Далі. Ну, бачите, український прапор на величезному флагштоку стоїть. Біля тої баби монумент. А там військова техніка. Там ЄСС-20, ракета, яку я обслуговував, коли був в Білорусі. Бачите, з номером 202. Це ЄСС-20, ракета середньої дальності. А це і самоліт Л-14, вкладений Дуглас у Америці. Бачите, музик військової техніки. Але саме головне, що цей прапор висить тут. І ніхто його не може зняти, поки що Москва не добралася до сюди. Але вже бачите, хотів вам показати, що насправді люди, які думають, що так просто можна стерти українську націю, дуже глибоко помиляються. Ми нація, яка може дуже довго-довго жити. Проходило тисячоліття, ми жили на своїй території, і ніякі загарбники не могли нас викорінити звідси. Бачите, тут написано «Музей становлення української нації». Бачите за мною? Музей України становлення української нації. То нація наше становлення. Ми ще тільки почали жити, але бачимо тисячолітню історію. А імперія як форма, вона вже помирає. І тому російська імперія незабаром помре і розпадеться. Бо нема вже імперії. Відомо, навіть Британська імперія за те, що вона себе хоча б перейменувала, а Радянська імперія ще живе. Цар-імператор Путін буде на палі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій відео було. Ось знімаю машину, яка була захоплена. Бачите, тут напис, читаю вам. БМ-21 Град є розвитком реактивної системи залпового вогню «Катюша», призначена для загальної вогневої підтримки військ, ураження живої сили, бронетехніки, неброньованої техніки, польових укріплень тощо. Розроблялася активними ряду науково-дослідних інститутів, зокрема НДІ номер 147, номер 6, спеціального конструкторського бюро номер 203. Це виробництво тривало впродовж 1960-1988 років, перебуває на озброєнні понад 30 країн світу, зокрема України, Росії, Китаю, Іраку, Ірану та інших. Ця бойова машина захоплена 13 червня 2014 року військовослужбовцями Збройних сил України під час бойових дій з противником поблизу населеного пункту Добропілля Донецької області є речовим доказом збройної агресії Росії проти України. А я був захоплений у полон 3 червня 2014 року і ще дуже вважався, що у нас все буде попереду, буде наша свобода. І 7-й рік точиться війна. І мене 3 червня 2014 року вбивали, де не був на щорса прикладами автоматів, загорнених у калареські стрічки. Тому ніякої більше співпраці з Російською імперією, тільки нищити, стирати в попіл, а Путіна на палю. Отакі вам діла. Саме такі гради виїжджали, була так називана дивізія у Сніжному, називалися вони «Ангели Ада». Ці гради приїжджали повз дом мого брата на вулиці Леніна з Сніжного. Їхали на 20-й кілометр між Торезом і Шахтарськом і звідти стріляли по Дебальцево. І «Ангели Ада», але ж коли я вже був захоплений в полон у 17-му році, то на пожежному пості, цей пост на 11-му називається, в камері 11-06, Валерія Юрійовича Шаповалова,
який ще досі перебуває в полоні. І ось там були, так називаємо, Володя, а він був підполковник цієї дивізії «Ангели Ада». І казав, що не збирається на огляд Україну, бо він на його дусі тисячі загублених людських душ. Отак назвати батальйон, чи полк, «Ангели Ада». Ці «Ангели Ада» ще досі. І коли ви бачили ці колони цих машин, впереді їх їхала машина, на ньому був хоругвів з Спасом Нерукотворним. Понімаєте, хоругвів Ісуса Христа. Під іменем Бога Ісуса Христа ці покидьки російські вбивали українців. Понімаєте, ця мерзота. Путіна на палю, парашу, на смітник. Путіну смерть, параші, ганьба. Хай Україна живе на віка. Слава Україні! Я стою біля залишків церкви Спаса на Берестові. Традиційно тут вважалося, що був похований Юрій Долгорукий, який заснував Москву. Ось вам докази, що написано, що тут була споруджена храм при Київському престолі Володимира Мономаха 1113-1125 року. І вказано, що тут була осипальниця представників роду Мономаховичів. Вказано, що тут похована дочка Мономаха Іфімія, син київський князь Юрій Долгорукий та його внук Гріб Юрійович. І бачите, цей храм, потім тут захоронилася фреска 12-го сторіччя, «Лов риби», де показано, як біблійний сюжет, як головець душ чоловічих Ісус Христос. То я хотів сказати таку річ, що бачите, Юрій Долгорукий основав Москву. Ще не основав, бо його внук Андрій Боголюбський пришив і розрив Київ, понімаєте? І ці москалі ще досі вважають, що це Київ, це їхнє місто, це їм належить, а воно належить Україні. Якщо треба розуміти, що Москва пішла з нас, ми корінь, ми ствол, а це Російська імперія, це наші порослі, які пішли від нас. Тому вони так борються за наш Київ, за нашу Україну, бо без твого ствола, без цих коренів не можна існування Москви, Московії, Російської імперії. Ну і бачите, от я ж говорю вам, старинна кладка, це ще 11-12 століття Плінфа. І тут були знайдені рештки Долгорукого, але ж вивезли в Москву, так і нами не повернули. Так що такі діла. Україна понад усе. Будьте зі мною, підписуйтесь на мій відеоблог, з вами був Олег Дмитрович Галазюк. Це як заново переписують історію. Історія колись на самому початку була, що арсенальна. Це був більшовицький закол. 22 січня, 4 лютого 1918 року українським військовим під керівництвом Симона Петлюри Євгена Коновальця був придушений підступний московсько-більшовицький заколот на заводі «Арсенал» проти української державності. Героям слава! Справа здобуття української державності – це справа нації української, а не якогось класу чи партії. Симон Петлюра – невдячних українських військових. От бачите, це радянські часи нам розказували зовсім інше. Тому слава Україні, героям слава. Путін буде переможений, Путін буде на палі. А Раша, Параша, Російська імперія піде на нівець і зникне з нашого політичного простору. Дякую вам за увагу. З вами був Олег Дмитрович Галазюк.